Доброго вечора, друзі! У прямому ефірі з Михайлівської площі у Києві 17-й випуск програми «Городська среда» на каналі BTV. Минулого разу ми намагалися відслідковувати процеси, які відбувалися на Майдані. Сьогодні вийшли на Михайлівську для того, щоб поговорити не тільки про те, що відбувається у місті сьогодні, але й про те, які наслідки ці процеси мають чи можуть мати для нашого міста. Знаєте, я сьогодні отримала невеличкий коментар від відомої української київської письменниці Міли Іванцової, яка весь цей час проводить на Майдані, запитала в неї, які враження від того, що відбувається сьогодні. Міла написала: «Усі спокійні, ввічливі, дуже гарна атмосфера, дуже багато чоловіків, разів у 3-4 більше, ніж жінок, вони виглядають справжніми чоловіками, вони сильні, відповідальні, вони при справі, охороняють Майдан, рубають дрова, роздають їжу з пересувних кухонь, допомагають жінкам, вони дуже доброзичливі по відношенню до всіх, немає ніякої зайвої ейфорії, немає якогось гігікання». Всі займаються справою, яку дійсно можна вважати серйозною. І тут дуже багато журналістів з різних країн і дуже багато гостей з різних країн. І от хто би міг знати, що сьогодні у нас в гостях теж буде людина з іншої країни. Представляємо вам наших гостей. Це Лариса Артюгіна, киянка, кінорежисер, і наша американська товаришка, наша гостя Емілі Ченел Джастіс, яка приїхала до Києва досліджувати студентські рухи і яка, сподіваємося, нам під час програми розповість про ініціативу, яка виникла буквально пару днів тому і має вона назву «Центр мирної самоорганізації». Ну, а в ролях ведучих традиційно Євген Любович, Владислава Осьмак, і ми також сподіваємося на появу Андрія Куликова, який просто зараз зі студії веде марафон на громадському радіо. Я хотів ще звернути увагу, що у нас, як завжди, вийшло символічно. 17-й випуск і о революціях. Революція революцією. Якщо все так добре, ну от ви чули слова Міли Іванцової, навіщо нам говорити про те, як не розтрощити місто під час революції? Нібито ж нічого не відбувається. Ларисо, а які у вас враження від того, що відбувається в місті? Насправді, якщо підходити з позиції, так, чи місто вже розтрощене, да, чи воно в процесі, чи нічого не змінюється, то я б сказала, що зараз йде дуже гарний, живий процес. Безумовно, можливо, він місцями забруднює місто, чи, можливо, там графіті десь з'явилися якісь незвичні для нас у якихось таких місцях. Але по великому рахунку місто дихає, місто живе, я чую, як б'ється його серце. І я думаю, що немає такої серйозної загрози для міста, але, можливо, я суб'єктивна. Всі революційні настрої, які існують, мені видаються дуже креативними, дуже мирними, а дуже стриманими, як до тієї ситуації, яка зараз існує. А люди тверезі, люди оптимістичні, вони з відкритим серцем і, по-моєму, з холодним розумом. Емілі, а які у вас враження? Як на мене, це, звичайно, дуже цікаво, що там є багато молодих людей і що студенти, вони дуже активні і вони беруть участь дуже активно, що відбувається зараз. Я думаю, що це перший раз, що я бачила таку ситуацію в житті. Це дуже цікаво на мене. Ну, дійсно, поки що, здається, немає жодних підстав для хвилювання. Але тим не менше, ми, обговорюючи поточну ситуацію між собою, а ми весь час в той чи інший спосіб тут присутні, беремо участь посильну, спостерігаємо, аналізуємо, поставили самі собі запитання. Будівля КМДА використовується зараз як штаб учасників цієї акції. До речі, стосовно того, чи це революція, чи ні, можливі термінологічні, так би мовити, питання. Але якщо дійсно
події надалі розгортатимуться з революційним сценарієм. Тобто буде зайнято не лише будівлю КМДА, профспілки, Жовтневий палац, але і за класичним сценарієм. Вокзали, аеропорти, що там ще, Женю, треба захопити? Телеграф, телефон, електростанції. Що тоді буде з нашим містом? Нічого не буде. У нас достатньо сучасна система забезпечення міста. Все захопити неможливо. Завжди є резервні канали забезпечення. Крім того, сама державна адміністрація у нас знаходиться не тільки на Хрещатику 36, а вона повністю децентралізована. Управління знаходяться і на Володимирській 42, і на Великій Житомирській 15, і на Хрещатику 32, і на Хрещатику 10. І на бульварі Шевченка 3, і на Терещенківській, і Прирізна, і Вижгородська, і Басейна, і проспект Комарова взагалі на Відрадному. Тому Київську міську державну адміністрацію, завдяки тому, що за 23 роки чисельність чиновників місцевого самоврядування збільшилася у 8 разів, захопити неможливо. Її забагато. Ну, це, напевно, добре, тому що все-таки хтось має опікуватися життям у місті. А до чого? Чиновники мають якесь відношення. Хто нам поставляє світло? Нам світло поставляє приватна компанія. Хто нам дає тепло? Тепло нам дає інша приватна компанія. Хто нам дає воду? Воду – третя приватна компанія. Газ дає четверта приватна компанія. До чого тут чиновники взагалі? А за які функції, власне кажучи, КМДА мала би відповідати? І відповідає тоді? Чи взагалі побоювання, занепокоєння деяких людей стосовно того, що захоплення будівлі КМДА, зайняття її протестувальниками може спричинитися до якогось колапсу? Наскільки вони підставні чи безпідставні? Проаналізувавши, які служби знаходяться на Хрещатику 36, я розумію, що захоплення цієї будівлі може призвести до декількох наслідків. Перше, я не отримую відповіді на свої інформаційні запити, тому що там всі інформаційні управління. По-друге, можливо, державні службовці невчасно отримують заробітну плату, тому що там фінансовий відділ та бухгалтерія. На Хрещатику 36. А також, можливо, по капітальним трансфертам, які розподіляються вручну, будуть якісь недофінансування, які закриються наступного року. Це критично? Єдиний критичний момент, якщо насправді його хотіли цього року профінансувати, це садиба Мурашка. Ну, це шкода, якщо це не буде профінансовано, тому що це одна із тих точок больових в Києві, за які подружжя Глухових так боролися, і нарешті було ухвалено рішення, яке могло би стати порятунком. Але, напевно, це не означає, що заради однієї садиби треба вимагати повернення чиновників у КМДА. Вони все одно продовжують працювати. Наскільки я знаю, сьогодні відбулася колегія Київської адміністрації, про що було офіційно повідомлено на сайті КМДА. І Олександр Попов повідомив про те, що адміністрація продовжує працювати в штатному режимі. Просто де вони зараз знаходяться? Нараду вони проводили у Подільській РДА на контрактовій площі, наскільки я зрозумів. Крім того, ну, є насправді одна проблема. В Києві Київ дуже централізовано управляється останні роки. Спочатку ліквідували місцеві ради, після цього забрали частину повноважень від районних державних адміністрацій до Київської міської влади. І це проблема не тільки захоплення чи не захоплення цієї будівлі, це загальна проблема. А щодо захоплення цієї будівлі, є простий приклад рівня управління. Якщо керівник, може бути, що є поганий керівник, все працює тільки при ньому. Тобто, поїхав він на тиждень, і неважливо, яка це корпорація, маленька чи велика, все зупинилося. У хорошого керівника він може бути відсутній і тиждень, і два, і три, і все працює. Тобто, насправді, якщо, на мою думку,
київська міська влада буде казати, що внаслідок цього щось зупинилося, це буде свідчити якість топ-менеджменту. До речі, про хороших і поганих керівників. Ларисо, я знаю, що ви останнім часом багато працювали над великим проєктом для першого національного каналу, так? Не лише. Один з ефірів у нас було 6 каналів. І це було пов'язане саме із тим, як зробити Київ європейським, і з досвідом управління містами. Розкажіть, будь ласка, про це. Насправді, я хотіла б трошки розвинути цю тему. Про те, що захопили КМДА, да, і чим це закінчиться. Мені страшенно подобається те, що відбувається. Знаєте чому? Тому що, можливо, це призведе до самоорганізації киян. Можливо, це стане поштовхом до того, щоб мати справжнє самоуправління, щоб управляла громада. От, наприклад, там в прибалтійських містах, столицях, і не тільки, мерії називають не інакше, як самоуправління. Ти куди йдеш? Я йду у самоуправління. І, звичайно, для нашого вуха це так незвично. А як, де воно? Ні, ось самоуправління. І коли ти починаєш розпитувати мера чи людей, які дійсно там працюють, вони розказують про те, що вони виключно менеджери у громад, які дійсно самоуправляються. І у цьому сенсі, можливо, ті люди, які зараз знаходяться в КМДА, щось знають, щось подумають, якось зміняться, да, і почнеться процес самоуправління справи. В деяких країнах Північної Європи уряди збираються за всю свою каденцію двічі. Вперше, для того, щоб сфотографуватися, що вони принесли присягу. Вдруге, в зв'язку з тим, що їх відправили у відставку. Це наступна тема, чи одна із наступних. Як можна зекономити на електронному врядуванні? Емілі, я хочу запитати у вас. Та ініціатива, до якої ви тут у Києві приєдналися, я знаю, що вона насамперед пов'язана із навчанням людей, як чинити мирний спротив. Але чи є там якісь також речі, пов'язані із формуванням самоврядування, самоуправління? Після, як сказати? Say it in English, I'll try to translate. I just wanted to say after the initial few days of developments on Maidan, we sort of decided that something else needed to happen. Після перших кількох днів на Майдані ми вирішили, що потрібно робити ще щось. Я можу продовжувати. Окей, давайте тепер українською. Ми маємо зараз цю групу, називається Центром мирної самоорганізації. І це особливо ініціатива, щоб підтримати мирні акції, мирний протест, і щоб пояснити, що це означає бути мирний в такій ситуації. І теж, що це дуже важливо самоорганізуватися. Самоорганізуватися. Дякую. Це важке слово. Я не почула перед зараз. І так, це теж дуже важливо, самоорганізація, бо це означає, що ми можемо щось робити самі. І так. Ви мешканка Нью-Йорку. Так. Ви вивчаєте антропологію. Так. І, очевидно, перед тим, як увійшли до цього громадського руху в Києві, мали якийсь досвід у себе вдома? Так, була в 2010 році. Так, це правильно. Це було Occupy Wall Street, що відбувалося у Нью-Йорку в осені. Це була довга окупація в парку у Нью-Йорку. І це було приклад самоорганізації. Емілі, а присутність великої кількості людей на вулицях Нью-Йорку, фактично те, що було створено такий табір, кемпінг, так. Це сильно вплинуло на відчуття городян, на міський простір? Ви почувалися комфортно чи дискомфортно? Було завдано шкоди чи щось змінилося на краще? Просто цікаво порівняти ваш досвід і наш. Трошки тяжко сказати. Це було, я думаю, що це було трошки, це не було швидко, це було повільно, щоб
щоб брати підтримку із нью-йорками, із мешканців Нью-Йорку. Так. Бо це вони думали, що це було трошки радикали людей, чи студенти, чи люди без роботи, і що вони там будуть. Але коли людей в Occupy, коли вони продовжували там бути, і що це було ясно, що вони хотіли б щось правильно щось змінити, і що це було. Вони, це було добре їх підтримати. Це було більш зручно після цього, але це не було швидко. Якщо порівняти швидкість реакції в Нью-Йорку і в Києві, Київ швидше реагує? Я так думаю, так. Бо це було, але це теж трошки, це є різниця, тому що тут була питання помаранчеві революції, і зараз теж питання про Європу. Mm-hmm. І я думаю, що там ми можемо бачити, що це один момент, де все починався. І у Нью-Йорку це не ясно, mm-hmm. чому вони там були, і це одна різниця, я думаю. Ага, зрозуміло. Я хочу пояснити, чому я поставила таке запитання. Сьогодні вранці на каналах новин транслювали шматочок колегії Кабінету міністрів. Віце-прем'єр Вілкул повідомив, тільки, будь ласка, не лякайтеся, страшну абсолютно новину про те, що за кілька днів в Україні, очевидно, станеться небачене і нечуване лихо. У грудні, а грудень – це зима, температура може впасти до мінус 9 градусів. І уряд наказав усім комунальним службам стояти на чатах і вчасно посипати сумішу піску і снігу тротуари в містах. Розумієте, товариство? Тобто на нас очікують неймовірні випробування. Мінус 9 у грудні. Жарти жартами. Одне із питань, яке турбує дуже багатьох людей, і це показують соціальні мережі, це той психологічний тиск, який чиниться зараз як на прихильників, так і на супротивників кампанії, яка розгортається в центрі міста і на майданах цілої України. Через засоби масової інформації, через соціальні мережі вкидається неймовірна кількість чуток, пліток. Мені весь час, оце останніми днями, бринить у вухах Михайло Булгаков. Слух є грозний, є ужасний. Що ви чули останніми днями? Поділіться. Маєте на увазі про те, що відбувається на Майдані і що буде з майданівцями? І це, і такі речі, як, скажімо, ну от учора з вуст одного із ведучих нон-стоп-мітингу на Майдані прозвучало таке. Мовляв, в одній із подільських шкіл на вулиці Межигірській вимкнули опалення, і уряд моментально звинуватив у цьому Майдан. Тобто, прекрасно. Правда? Мені теж подобаються ці сюжети. Тобто, як то кажуть, где имение, где наводнение. Але тим не менше Майдан винний в тому, що десь порвало комунікації. Більше того, я думаю, що Майдан скоро буде винен у тому, що у Києві мінус 9. Ну, само собою. Само собою. Але тим не менше чутки є. Знаєте, по великому рахунку відключення опалення, або навіть, я б ще так сказала, точніше, не включення у деяких квартирах, у деяких будинках, воно не включене. Насправді, наскільки ми знаємо, типова ситуація для Києва. І в цьому немає новини і немає чогось особливого. Тому якщо в школі відключили опалення, це означає, що десь якась аварія. З вашого дозволу згадала гарний приклад. У Резі, наприклад, було влаштовано таку штуку, як будиночки для вуличних котів. І коли стало на вулиці нуль, да, тобто стало холодно, і це зробило, до речі, мерія, тобто самоуправління Ризьке, один із депутатів міської ради дуже серйозно виступив, і це облетіло всі засоби масової інформації, і сказав: «Люди добрі, що ви собі думаєте? Завтра на вулиці мороз. А наші будиночки для котів не утеплені».
І вони це дуже серйозно обговорювали і прийняли рішення, що треба якось вирішити цю проблему, утеплити. А будиночки дуже гарні і дуже прості. Вони просто там якісь дерев'яні з знаком мерії, і там якісь є речі теплі, щоб коти могли собі куритися. І хто хоче із міських жителів, той підгодовує, бо є тарілочка. А як це виникло? Я запитала, мені було цікаво, у нас була зустріч у мерії, де, до речі, мер, по-моєму, 35, його звати Ніл Ушаков, і у нього в приймальні живе два коти. Живих, нормальних два коти. Гарних таких, відгодованих. Один символізує, наскільки я зрозуміла, летачів, а інший – росіян. І вони між собою мирно живуть. Так от, виявляється, коли в них пройшла реформа після розвалу Радянського Союзу, і дійсно вони стали власниками не тільки своїх квартир, а ще й під'їздів, дахів, комунікацій, да, ділянок перед будинками, тобто справжніми хазяєвами свого житла і життя, то вони почали зачиняти двері і закривати люки, і закривати всі вікна, щоб тепло не виходило, бо вони ж платять за це тепло, вони турбуються про свій будинок. І ці коти дійсно лишились на вулиці. Вони ж не могли заходити в під'їзди і грітися там. І от тоді мерія зробила таку просту річ. Спочатку біля костьолу вони побудували ці будиночки, а потім по всьому місту. І тепер вони їх утеплюють. Перепрошую, що я збила тему нашої розмови. Ви знаєте, Ларисо, це дуже цікаве зауваження, тому що в ситуації, коли на вулиці мерзнуть люди, уявити собі, що є країни, в яких громада разом із менеджерами, яких вони найняли як управлінців, турбується про котів, це, здається, те, чого варто прагнути насправді. Сподіваюся, що це не виглядає цинічно зараз. Ситуація, абсолютно. Я можу вам сказати, що в Києві поодинокі подібні приклади є. Скажімо, на Андріївському узвозі, де взагалі дуже люблять котів, на зиму кільком котам будують такий з пенопласту будинок, і там завжди стоїть така табличка «Допоможіть перезимувати котам Андріївського узвозу». Люди жертвують кошти і їм купують гарну їжу. Так що нам подібні речі теж відомі. Емілі, а от та організація самостворена, так би мовити, в якій ви зараз берете участь, вона теж, я знаю, меншою мірою залучена до політичних процесів, а більшою мірою, як я могла бачити з фотографій, спрямована на те, щоб через культуру, через якісь мистецькі акції пропагувати спротив. Розкажіть, будь ласка, докладніше про це. Що я можу казати ще, що, як я вже сказала, це, що це важливо, це про мирні акції, мирні протести. І це теж важливо, щоб люди можуть брати участь на Майдані, і це не має бути з партіями. Це може бути тільки, бо ми хочемо там бути. І ми можемо щось робити, що це може бути весело, це може бути має таку інформацію. Вчора ми мали барабани і грали, щоб пояснити що це може бути добре і що ці ми можемо щось робити окремо, дуже великі марші чи щось таке. Це може бути. Емілі, а під якими гаслами? What slogans, what ideas to promote? Які ідеї так можна пропагувати? Особливо це... Чи не втрачається, власне, основна ідея, за яку стоять тисячі людей на Майдані в таких протестах? Я думаю, що один може бути, що тут є глобальна солідарність. І що солідарність з іншими людьми – це дуже важливо. І наш світ – це не дуже великий зараз. І це правда. Ми маємо підтримати ці акції, особливо ці мирні акції. І я думаю, що ідеї свобода, рівність, солідарність – це дуже важливо. Ми всі багато чого бачили у місті за останні дні. Мені от Емілі сказала «солідарність». Пригадалося, на вулиці Інститутській, буквально за рогом від Банкової, ну фактично навпроти Нацбанку,
там є невеличкий турнікет, який відгороджує тротуар від дворика перед житловим будинком. На турнікеті така велика табличка, на ній написано «Чай», стоїть стрілочка, і в кількох метрах столик, і кілька людей, мешканців того будинку, розливають усім перехожим чай. В деяких закладах громадського харчування на Майдані безкоштовний чай для всіх охочих. Люди несуть їжу. Що ще відбувається не на рівні великих організацій, які займаються більшою масою на Майдані? Хто що бачив? Давайте поговоримо про це. Звичайно, несуть теплі речі. Так, і навіть вже виникли якісь такі особливі місця, де не просто приходить людина, якій треба вдягнутися, бо вона змерзла, а вона вибирає. І її рекомендують. О, да. Я таке вчора бачив. В КМДА. Де? В КМДА? Да, так, в колонній залі. На Майдані є дуже цікавий такий лоточок, де є дуже яскравий персонаж, який розказує, ну оцей шалик вам личить, а цей не дуже. Давайте ж цю курточку приймі. О, то ви тепер як зірка. Тобто така от народна творчість, карнавальний такий елемент. Ой, карнавальний елемент планують. Ще, в зв'язку з тим, що не вийшло саме з йолкою. Йолкою. Да, йолкою. Вимовляєте правильно, йолка. А планують же карусель ще поставити, ага, там. На Майдані? На Майдані. Ой, ви знаєте, це мені нагадало Аркадій Гайдар у своїй повісті «Судьба барабанщика». Точніше, один із персонажів цієї повісті каже: «Київляні, це такий народ, ти їх палкою будеш бити, а вони все одно танцюють». Так і є зараз. Ну так і є. А ще, знаєте, Wi-Fi відкривають паролі. Просто люди, звичайні люди, які мають у себе роутери, да, і у них є Wi-Fi, пишуть, є в інтернеті вже цілий список, де який Wi-Fi і який пароль, для того, щоб швидко могли журналісти і всі бажаючі, у кого є потреба, реагувати на всі події, які відбуваються, у кого фото, в кого відео, в кого коментар. Повертаючись до теми нашої передачі, хотів би звернути увагу, що от в європейських столицях часто відбуваються зовсім іншого роду протести. Там, де півцентр вже, виходячи з картинки, яку показує то CNN, то BBC, немає. Но є страхування, через три дні дивишся якийсь захід всієї столиці, все нормально, нове скло, нові двері, нові... Тобто, ти хочеш сказати, що якби у наші заклади були застраховані, то нам не було б чого боятися? Та взагалі нічого нема боятися, страхові компанії відшкодовують, і життя продовжується. Це європейська традиція. Ми ж за європейські традиції. Чому б ні? От, до речі, про європейські традиції. На сторінці Центру мирної самоорганізації я сьогодні побачила фотографію зі Львова. Там відбулася акція під гаслом, яке, чесно сказати, мені надзвичайно сподобалося. Це називалося зараз «Львів проти етноцентризму». Розкажіть. Я теж побачила ці фото, і я думаю, що це продовжує тему глобальної солідарності, бо це хоче сказати, що ці акції, ця ситуація, це не тільки, щоб сказати, що це Україна для українців, це Україна як Європа і Україна для всіх людей, що тут живуть. І я думаю, що етноцентризм, теж тяжко сказати. Все гарно, все добре. Це важлива тема, бо це... Може бути трошки тяжко говорити про це, бо це що це означає етноцентризм? Ми не завжди знаємо, що як подумати про це. І я думаю, що у Львові, де там були цю акцію, це було теж, як я сказала, трошки веселі. Це була добра атмосфера, і це не було провокація. І це дуже важливо, коли ми говоримо про ці теми, що може бути трошки тяжко, що ми маємо щось добре сказати. Про те, де шукати добре в соціальних мережах. Скажімо, про ініціатива Open Door на сайті http.bit.ly free wifi spots.
перелік електронних адрес, Wi-Fi пунктів, де можна безкоштовно підключитися. На сторінці Центру мирної самоорганізації сходиться інформація про багато різних творчих ініціатив. Скажімо, сьогодні, до речі, в будівлі КМДА піаністка Саша Морозова запрошувала людей на концерт. Це відбулося до того, як ми вийшли в прямий ефір, але чому б не згадати про такі от прекрасні речі. Культурна білий рояль. І можна собі уявити, яке це задоволення для людей, які відпочивають під звуки музики гарної. На сайті galas.org.ua проєкт, який називається CrowdMap, і там багато інформації про місця, де можна переночувати, зігрітися, де можна випити безкоштовно чаю, підзарядити техніку, де можна злити інформацію журналістам, в сенсі злити з комп'ютера в мережі, а не в якомусь іншому, якщо хтось подумав. І так само зустрічні пропозиції, комусь нема де переночувати, а хтось зголошується взяти для себе, до себе людей на ночівлю. І ви знаєте, буквально на сам кінець, повертаючись до теми етноцентризму і соціальних мереж, які надзвичайно допомагають зараз координації в об'єднанні людей. Київ – місто багатомовне, багатокультурне, поліетнічне, і тому уже зараз в соціальних мережах починаються такі індивідуальні ініціативи, які покликані до того, щоб інші, інакші, ті, кого, можливо, не видно, меншини, теж отримали свій голос. Тому що одна із засад Європи, в яку ми прагнемо, це повага до індивідуальності в усіх її відмінностях. І тому з величезною подякою нашим шановним гостям і моєму надзвичайно терплячому колезі Євгену Любовичу, я хочу завершити сьогоднішню програму «Рондо». Я починала, я і закінчу. Ні, закінчу після тебе я. А, ну да, гаразд, останнє слово буду за тобою. Я хочу привітати єврейську спільноту Києва і всієї України з Новим роком, Хаг Самех, шановні друзі, і наших братів римо-католиків із тим, що розпочався Адвент, радісний час. І на сам кінець моєї частини, перед тим, як останнє слово візьме Женя Любович, згадати ще одного автора – Осип Мандельштам, про Київ, який відроджувався після періоду визвольної війни, коли був зруйнований ущент, писав, що Київ – це найбільш життєлюбне місто України. Здається, сьогодні на його площах і вулицях ми отримаємо цьому підтвердження. Я хотів би повернутися до європейського досвіду. Париж – місто, де відбулося, мабуть, найбільше революцій. Місто як стояло, так і стоїть. Нічого, окрім однієї будівлі за всі ці революції, по великому рахунку, зруйновано не було. Ну, зато яка площа з'явилася, площа Бастілії. Все буде файно. Побачимось за тиждень. Дякуємо вам за те, що ви з нами на каналі BTV. До побачення.